Вітаю! Ви дивитеся IT для вашого бізнесу. Програму про сучасні технології. Ми розповідаємо про досвід провідних компаній України, котрі знають, як використовувати програмні та технічні досягнення людства на благо власного бізнесу. Сьогодні у програмі говоримо про таке. Що таке коворкінги та чому люди обирають роботу віддалену за кордоном? Перегорнемо чергову сторінку словника IT-грамотності та насамкінець розкажемо про вражаючі девайси. Відійти від формальностей та вийти із офісів – такий нині робочий тренд. Коворкінги, опенспейси та праця під відкритим небом на островах набувають популярності. За підрахунками експертів, уже у більш як половині українських компаній співробітникам дозволяють працювати віддалено. Експерти пояснюють, усьому виною технічний прогрес. Навіть великі компанії розуміють, що можна працювати віддалено. І не обов'язково витрачати час на мітінги, на якісь персональні розмови, якщо все це нам дає інтернет. Понад те, це чимала економія. Як для компаній, так і для самих працівників. Адже не обов'язково орендувати приміщення, сплачувати комунальні послуги, а також елементарно проїзд з роботи та на роботу. Такі, на перший погляд, незначні витрати з'їдають третину бюджету компанії. Компанії все частіше задумуються про витрати, не всі хочуть орендувати офіс, не для всіх це зручно. Ще один плюс. На своїй території працівники виконують роботу в рази якісніше, доводять фахівці. Головне – мотивація. Тоді працюєш зосереджено і головне у комфортних умовах. Збільшується продуктивність. Так, сотрудники реже професіонально вигорають, тому що у них з'являється свобода. І вони можуть, в принципі, працювати коли угодно. Недарма ж в Україні вже відкрито зо 20 коворкінгів. Понад те, помітний тренд до переїзду в інші міста та навіть країни. Плюс у тому, що за кордоном часто люди починають інакше мислити та змінюють підхід до роботи. З'являється більше креативу. Тому що в компанії, наприклад, якщо працює 30-40 чоловік, то це 30-40 ідей, плюс-мінус. А дуже багато ідей ззовні. Тобто потрібно виходити за рамки комфорту компанії, виходити до людей, спілкуватися, обмінюватись думками і накопичувати ці ідеї. Водночас, навіть якщо людина виконує роботу віддалено, вона лишається рядовим співробітником, який виконує поставлені завдання. Керівництво ж може займатися своєю роботою. Контролювати. Керівник може просто справді робити свою роботу, тобто робити нагляд загальний над проєктом, не втручаючись, не займаючись мікроменеджментом, не перевіряючи, чи є співробітник на робочому місці з 9 до 6, а просто дивлячись на якість. І хоч на перший погляд контролювати працівників за межами офісу складно, знавці цей міф спростовують. Адже ті самосучасні технології дозволяють стежити за усім у режимі онлайн. Віддалена ж робота йде не на стільце години, а на результат. Мені кажется, это более эффективный способ руководства, когда ты привязываешься не к рабочим часам, которые человек отсидел на рабочем месте, а к конкретным целям, которые ставит перед тобой руководство. Чимало міжнародних компаній переходять на систему віддаленої роботи. Експерти прогнозують, за кілька років понад 90% компаній так працюватимуть. Сьогодні за планом у нас трошки не айтішний термін – коворкінги. Які вони бувають та як працюють і чому їх обирають більшість підприємців сьогодні? Дивимося. Коворкінг – це модель роботи, що полягає у тому, що замість того, аби працювати вдома, люди винаймають собі приміщення. Вони залишаються незалежними і вільними, але не відчувають браку спілкування. Адже так працюють разом з іншими коворкерами, діляться ідеями і допомагають один одному. Далі найцікавіше, вражаючі девайси, ми розкажемо про пляшку, котра подбає про ваш гідробаланс, мікроблютуз-навушники та найзручнішу в світі клавіатуру. Дивимося. Найменшу у світі блютуз-гарнітуру вигадали в Америці. Дот важить усього 3 грами. Бездротовий навушник має високу якість звучання. У нього вбудовано 2 мікрофони. Через дот можна відповідати на телефонні дзвінки, повідомлення, а також слухати музику. Пристрій може автономно працювати близько 80 годин. При цьому витримує до 9 годин розмов по телефону і 6 годин постійної роботи музичного програвача. У комплекті з навушником йде алюмінієвий чохол, зарядний пристрій. За 30 хвилин він повністю підживить блютуз. Одна з переваг дот – він може одночасно підключатись до 8 девайсів. Замовити новинку можна за $149.
Для тих, хто веде здоровий спосіб життя, в нагоді буде розумна пляшка для води Hydrate Me. Цей гаджет нагадуватиме вам про необхідність пити воду. Так, на його корпусі загорятиметься червоне світло. Hydrate Me сам рахуватиме, скільки води потрібно випити, враховуючи погодні умови. Через Wi-Fi модуль девайс з'єднається зі смартфоном. У спеціальному додатку ви зможете бачити рівень випитої води та статистику за останні дні. Пляшка виготовлена із екологічного матеріалу, її ємність становить 710 грамів, продаватимуть винахід із січня наступного року. The Model 01 – найбільш зручна клавіатура у світі. Принаймні, таке заявляють розробники. Перевага цього девайсу у тому, що найнеобхідніші клавіші розміщені під великими пальцями користувача. Окрім того, клавіатура складається з двох частин, які скріплюються між собою. Так, у разі необхідності їх можна розділити і тримати руки не разом. Корпус новинки зроблений з дерева. Клавіші пристрою підсвічуються. У комплекті з клавіатурою також йде підставка, тож ви можете розмістити клавіатуру так, як буде зручніше. Замовити пристрій можна уже зараз, сплативши $299. На цьому все. Ви дивилися IT для вашого бізнесу. У студії для вас працював Олександр Кулібаба. Стежте за нашими випусками в онлайн на сайті fbc.net.ua, а також у кабельних мережах. Побачимося!